В першу чергу мене турбує переміщення товарів з цієї території. В першу чергу це так звані підакцизні товари. Це цигарки, яких достатньо багато. Якщо сказати, що вони йдуть через КПВВ, не йдуть через КПВВ. Це йдуть з типовими стежками, там, іншими і так далі. Наприклад, одна так звана герой України, так звана народний депутат, розказала, що я з москалем влаштував контрабанду цигарок із так званої ДНР аж в Європу. Ну, крутий, в принципі, у нас керівник військового звільнення Донецької області. Це він має домовитися з військовими, він має домовитися з Фантомом, з СБУ, з Національною гвардією, взяти, вибачте, їх в долю, після цього всього через всю Україну заплатити по всім постам, після цього всього заплатити митникам ще не тільки українським, але там угорським, польським і так далі, і це все зробити. Ну, коли я спрямував запит до НАБУ і СБУ, СБУ сказала, що в них таких фактів немає, це не їхня прерогатива. НАБУ викликало цю мадаму і запитала, вона сказала, що я була на тій території, і мені на тій території люди сказали, що таке є. Тобто, чи є такі переміщення? Є. І ми відслідковуємо бусиками. Возять те, що возять бусиками. Час від часу ми їх ловимо. В Маріуполі цигарки ми писали. Так, і зараз фактично кожного понеділка я ставлю задачу податківцям і беповцям іти по ринку. І по великому рахунку, навіть у цей понеділок була чітко поставлена задача. Хлопці, перестаньте бавитися, баньку дурачка валять. На сьогоднішній день просто зловити, що якась бабця торгує цигарками з так званої ДНР, вибачте мене, це биття по хвосту. Прослідкуйте мені, бо ці ж бабці хтось везе з якогось дрібнооптового, з крупнооптового, і таким чином вийдете на ці всі частини. Поки що не вийшли, і мені з цього приводу, звичайно, сумно. Сказати, що це набуває такого масового характеру, ні. Є деякі люди, які, в принципі, на цьому працюють. І, власне, особливо, коли такі люди з'являються напередку і мені доповідають, ми тут же пробуємо їх забрати звідти. Безумовно, є пересилання, ви знаєте, що там горілку роблять, достатньо дешеву, погану, але дешеву, і також поставляється. Але найбільше з тої сторони у нас все-таки відслідковується це цигарки. Навіть не горілка, це цигарки. І тут, в першу чергу, в принципі, потрібна серйозна робота податківців і серйозна робота БЕПа. Ну і, зрозуміло, Служби безпеки України, які також повинні координувати цю всю роботу. Чи даю я таке завдання? Так. Кожного понеділка нарада з силовиками, і з цього приводу вони доповідають. Поки що таких виявлених, організованих схем не було. Оце є торгівля. Це однозначно. І це незаконна торгівля. І вона має каратися. І ті, хто причетний до цих всіх речей, має внести відповідальність по кримінальному кодексу. І через це те, що... Але те, що розказували, торгівля на привід, так далі, це повна дурня. От насправді на сьогоднішній день треба дивитися, що ми робимо, для чого ми ті чи інші дії спричиняємо. От на сьогоднішній день, якщо подивитися, ті люди, які позвільнялися з шахт, для людей, які позвільнялися із заводів, які не працюють. Частина виїхала в Велику Україну, частина виїхала до Росії, а частина, вибачте, пішла в так зване ополчення. Тому що єдина інституція чи структура, де платять гроші, це так звана армія так званої ДНР. І ми фактично підштовхнули цих людей, а потім що з цими людьми робити? От рано чи пізно ми звільнимо цю територію. І от на сьогоднішній день що з тими людьми робити? І це складова не тільки економічна, це долі людей і їхніх дітей на багато років вперед. І от тут особливо така оця ситуація з гібридною водною війною, вона така крихка. І то скільки інтелекту, скільки раз говорив цим хлопцям, хлопці,
от політичні свої змагання займайтеся там, в Великій Україні. Тут виберіть аналітиків, людей, яким ви довіряєте, експертів, які, вибачте мене, не в Фейсбуці експертують, а реально мають попередній бекграунд, знання, компетенції. І на підставі їхніх пропозицій ви приймете рішення. Не те, що вам заплатили з Росії чи ще хтось, і ви робите ті чи інші акції. Не те, що ви імпульсивно, бо вам так кажеться. А нехай ці експерти, в принципі, знакові, знані люди, компетентні люди, підготують одне-два рішення, а ви політично тоді вже його приймете. От тоді це патріоти України. Бо патріот України – це не тільки той, хто з жовто-блакитним знаменом бігає, а той, хто клепку в голові має.